Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, 6 лютого 2024 року, у штаті Невада будуть відбуватись праймеріс серед демократів і республіканців. Якщо серед демократичної партії тут абсолютно зрозуміла процедура, то серед республіканців потрібно додатково прояснити. Так, оскільки сьогодні буде процедура праймеріс серед республіканців в штаті Невада, а 8 лютого через два дня будуть партійні збори, так, серед республіканців. І тут я поясню, власне, у чому різниця, так, і як це все буде відбуватись в контексті республіканської партії. Повертаємось до демократів. Тут все зрозуміло. Основний фаворит – діючий президент США Джо Байден. Для демократів буде 49 делегатів, так, які будуть розподілятись за пропорційною формою. 36 заявлених і 12 незаявлених. Тобто ці 36, вони, власне, мають врахуватися під час сьогоднішнього праймеріс. Все абсолютно зрозуміло, все буде відбуватись так, як ми спостерігали в штаті Південна Кароліна. Тепер серед республіканців. Сьогодні буде також ця процедура. І тут присутня, власне, Нікі Гейлі, колишня губернаторка штату Південна Кароліна. Але делегати, так, від цього штату по республіканцям будуть розподілятися під час проведення партійних зборів кукусів 8 лютого. Тобто, навіть якщо Нікі Гейлі сьогодні покаже певний результат, так, то вона не зможе претендувати на делегатів, оскільки вони будуть розподілятися через два дні. А вона не може брати участь так і в праймеріс, і в кукусах. Там якась така формула, що якщо ти береш участь в праймеріс, то до кукусів ти вже не можеш, власне, долучитися. Тому тут поки що мені не зрозуміло, чому Нікі Гейлі пішла на цей крок, так, незважаючи, що вона покаже результат якийсь, так, він має, по суті, бути високий, враховуючи її позиції серед республіканців. Так, вона друга, але вона має там 15,9%, якщо ми візьмемо останнє опитування в загальнонаціональному контексті. Але вона залишиться без делегатів внаслідок первинних виборів в штаті Невада. Тобто цей крок я не розумію. І потрібно якось все ж таки скорочувати відрив від Трампа, так, або набирати хоча б якихось делегатів, так, щоб продовжувати йому опонувати. Дональд Трамп не буде сьогодні у бюлетені, так, а буде брати участь у партійних зборах 8 лютого. І тут також CNN дає пояснення, чому є певна колізія під час проведення первинних виборів в Неваді серед республіканців. Причина цього є рішення, закон, точніше, штату Невада, який був прийнятий в 2021 році, який фактично скасував такі президентські партійні збори в Неваді на користь праймеріс. Проте республіканці все рівно вирішили провести кукуси і, власне, там будуть розподілятися делегати. Всього їх має бути 26. Ось так коротко в контексті того, що ми будемо спостерігати протягом 6 лютого і 8 лютого в контексті первинних виборів щодо визначення єдиних кандидатів на посаду президента США від республіканців та демократів. Будемо за цим уважно слідкувати і інформувати в контексті SHOT про результати цих подій.
Це коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись з ним своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!